будівництва дитячого містечка в центрі Сміли нині в розпалі. Як гриби після дощу, на майданчику з'являються нові ігрові конструкції. Паралельно завершують облаштування і прилеглої території. 15 вересня до озеленення новоствореного містечка залучили і депутатів Смілянської міської ради. Це гарна справа і тут особливих зусиль не потрібно, тому що всі відгукуються. Це наведення порядку в центральній частині міста. Я думаю, це тільки початок. Далі буде. Я вдячний всім депутатам, хто відгукнувся. Я думаю, тут противників немає, навпаки. Всі залюбки працюють. Я думаю, що вдячки ми зараз посадимо. До Дня міста, я сподіваюся, що це буде і майданчик вже зроблений. Не хочеться загадувати наперед, але повинна бути така шикарна зона відпочинку. Долучилися представники різних депутатських фракцій. Робота знайшлася усім. Чоловіки переважно копали ямки для нових саджанців та підносили рослини. Жінки ж вправно висаджували молоді кущики самшиту круг майданчика. Долучилися, звісно, для того, щоб завершити будування інклюзивного майданчика. Висаджуємо кущові насадження. Робимо дуже гарно красу, долучилися разом з депутатами Смілянської міської ради. Я люблю роботу, після якої видно результат. Отут у нас дійсно видно результат. Хотілося б, щоб люди, мешканці нашого міста цінили цей майданчик, щоб у нас дійсно був гарний куточок у місті Сміла. Будемо сподіватися, що це буде не тільки традиція, а також і обов'язок нас, як смілян, як депутатів. А долучаються всі, хто виявив бажання, то всі працюють. А ділянки то сам вибирає кожен для себе. Дуже хотілося, щоб не тільки депутати, а й загалом всі жителі міста долучалися до добрих справ, тому що це один наш дім, і ми тільки разом можемо робити його краще. Звичайно, цей проект теж він робить ще один крок на прикрасу нашого міста. І мені дуже приємно і дуже хочеться, я впевнений, що воно так і буде, що вже і на цю дитячу площадку, і на набережну будуть приїжджати з усього центрального регіону дітки, і це буде круто. Пропозиція міського голови підтримали майже всі депутати. Робота не тяжка, приємна для міста, стараємося. Дякую, як розподіляли обов'язки? Як вдалося домовитись, депутатам завжди складно домовитися? У нас депутатська фракція, ми і всі фракції поки єдині щодо питань про місто, що стосується міста, то єдині. Сьогодні ви змінили роботу з цифрами і паперами на таку на природі. Скажіть, будь ласка, на чому? Треба суміщати таку і таку роботу. Підтримали пропозицію міського голови попрацювати на благо нашого міста і підготувати місто до свята, до Дня міста. Трошки покопали ямки, трошки це сам шикс теж переносимо. Де є робота, туди і включаємося. Гуртом, разом, все легше робиться. Скажіть, будь ласка, де легше домовитися з представниками інших фракцій? На комісіях чи все-таки тут? Під час Там, ми тут, я вам скажу, менше спілкуємося, ми тут робимо. Мабуть, тут легше домовитися, тому що там, скажімо так, у нас дискусії йдуть, обговорення, а тут всі розуміють одна тема, одна ціль. Працювали депутати злагоджено. Окрім 300 молодих кущиків самшиту на майданчику, висадили ще й 12 саджанців робінії псевдоакації. Обрали ці штамбові дерева, бо вони запевняють стійкі до засухи та хвороб. У нас сьогодні, ми бачимо, іде фінальний етап озеленення. Так, дерева ми плануємо висадити біля лавочок, щоб давали тінь діткам і відвідувачам дитячого майданчика. Робота кипить, постійно працюємо. Допізна, люди затримуються, всі вже виснажені, але все у нас під контролем. Я думаю, що все встигнемо, все зробиться. А саме головне, щоб воно пророслося, тут влаштовано полив, буде систематичний капельний полив, тому що для того, щоб воно росло, пророслося, треба доглядати і постійний полив, підстригання і так далі. Так що роботи вистачає. Спільними зусиллями все робиться. Тому що від кожного з нас залежить. Якщо ми хочемо зробити місто красивим, то тільки спільно ми зможемо все зробити.